В ефірі програма «Перша реакція» і, як це відповідає, власне, її назві і статусу, ми цікавимося першою реакцією нашої громади на якісь певні проблеми чи явища. Цим явищем є у нас розвиток нашої науки сьогодні. У нашій студії гості, які мають до Дня науки, які відзначаються в суботу, пряме безпосереднє відношення. Наші сьогоднішні гості – це науковці, які представляють Інститут сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва. Тому що, коли ми говоримо про науку на Чернігівщині, області аграрній, ми не можемо не говорити про аграрну науку. Тож, наші гості – це Анатолій Москаленко, заступник директора Інституту сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва, Віра Горбань, кандидат сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник цієї наукової установи, і Володимир Бардаков, старший науковий співробітник, завідувач лабораторії землеробства та насінництва. І не тільки я додам, причина наша в тому, що аграрна область Чернігівська, причина для того, щоб запросити саме цих гостей до Дня науки, до нас у студію, а ще й в тому, що, власне, цей інститут, він унікальний для України, він єдиний такий, такого профілю, наскільки ми знаємо. Інститут сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва НААН – це наукова установа, яка визначає напрями, організовує, проводить і координує наукові дослідження в галузі сільськогосподарської мікробіології, а також сприяє провадженню результатів цих досліджень у сільськогосподарське виробництво. Інститут сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук – єдина в Україні наукова установа, яка визначає основи державної науково-технічної політики, координує, організовує і проводить наукові дослідження у галузі сільськогосподарської мікробіології та сприяє впровадженню їх результатів у виробництво. У нас доволі потужний колектив, працює 4 доктори наук і 25 кандидатів наук. Це доволі потужна сила, і це нам дає можливість проводити як фундаментальні, так і прикладні дослідження. Фахівці інституту займаються розробкою біопрепаратів для покращення кореневого живлення рослин, їх біологічного захисту від хвороби шкідників, оптимізації процесів заготівлі кормів, відтворення родючості ґрунтів, дослідженням у ветеринарній сфері. І це далеко не весь перелік. Є в арсеналі наших наукових розробок 7 сортів люпинів – це білого, вузьколистого, жовтого, є 4 сорти вівса. За останній рік здобутки, які ми зареєстрували 3 мікробні препарати, і всі препарати зареєстровано в системі Organic Standard. Тобто вони рекомендуються як для традиційного землеробства, так і для органічного. Ну і крім того, є багато теоретичних розробок. У часи хронічного недофінансування науки вчені не лише проводять дослідження, а й змушені самі на ці дослідження заробляти. Інститут мікробіології виготовляє біопрепарати на лабораторних потужностях. Та вироблене треба вміти реалізувати. Необхідно докладати зусиль і пояснювати і виробникам сільськогосподарської продукції про користь мікроорганізмів, так як це така інноваційна складова сільського господарства. Ну, не всі навіть виробники знають про неї. Зацікавленість аграріїв у таких розробках зростає, і не лише на Чернігівщині. Нещодавно інститут почав виходити на міжнародний рівень. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі, що входить до бази вашого інституту? Тобто не просто ж це якась будівля, де там люди сидять за мікроскопами, як може бути, ну, звичайній людині. Так от, у вас же ж є і дослідні станції, так? От трошки розкажіть, от, де ви впроваджуєте свої розробки. Наш інститут складається із 3 наукових відділів, які розділені на лабораторії. Це відділ сільськогосподарської мікробіології, який включає 6 лабораторій, відділ наукового забезпечення агропромислового виробництва, це включає 2 лабораторії, відділ економіки, інтелектуальної власності, маркетингу, інновацій та підготовки наукових кадрів.
І господарський відділ. Ось це така на даний момент структура нашого інституту. Дослідне господарство на даний момент у нас при інституті немає. У нас є відділ наукового забезпечення агропромислового виробництва, який приєднано до нас після реформування структури, приєднано Чернігівський інститут агропромислового виробництва у вигляді цього відділу. Ще є два стаціонари. Це ті стаціонари, де проводяться досліди багаторічні, навіть три стаціонари, де проходять багаторічні випробування різних технологій, випробування нових розробок мікробіологів. Стаціонар – це можливість подивитись на проблему на протязі декількох років. Це якраз у нас є, і це дуже серйозний такий, серйозна база для як фундаментальних і прикладних досліджень. Давайте ми подивимося на все це явище очима, ну, у гарному розумінні слова, обивателя. Для чого потрібна мікробіологія сільськогосподарська? Що це дає людині? Ми постійно кажемо українські чорноземи. У якому вони стані? Ми знаємо, що вони дуже сильно, ці чорноземи, і не тільки, взагалі наші ґрунти, вони дуже протруєні хімією. Так? І відбувається, наскільки ми, як не спеціалісти, можемо розуміти, щось схоже на те, що от усі знають, що таке дисбактеріоз, так? В організмі, коли занадто людина там себе напічкує, як кажуть, всілякими препаратами, то стається дисбактеріоз. У ґрунті, напевно, щось схоже відбувається, і що робити, і що інститут робить для цього, щоб подолати це? Ви затронули дуже цікаве питання, тому що Україна, ми звикли говорити, третина світових чорноземів. Ну, за третину світових чорноземів мова не може йти, мова може йти тільки біля 8% світових чорноземів. Це перше, це так воно перейшло з попередніх років, і ми повторюємо. Друге, ми маємо тенденцію дуже негативну, це на зменшення вмісту гумусу в ґрунтах України. І з року в рік зменшується. Щоб наростити сантиметр гумусу, треба 100 років. Зрозуміло, що це є результатом, ну, всіх тих питань і всіх тих проблем, які сьогодні є в сільському господарстві. Це коли ми соняшник вирощуємо, ріпак і кукурузу, а забуваємо про сівозміни, да, і про інші культури. Це коли використовується відповідно азотне добриво, тому що що необхідно в першу чергу, щоб отримати урожай. І якраз в цьому сенсі мікробні препарати і використання цих розробок дозволяє покращувати фізико-хімічні характеристики ґрунтів і зменшувати, так як я казав перед цим, зменшувати до 50% застосування мінеральних добрив. Тому, але загальна тенденція по Україні сьогодні – це до зменшення вмісту гумусу в ґрунтах. В той час, як подібна тенденція в країнах Європейського Союзу, до підвищення вмісту гумусу в ґрунтах. По здоров'ю ґрунтів є створена у нас лізіметрична установка, єдина в Україні, яка знаходиться у лабораторії архімлабораторії нашого інституту, і де саме у чарунках таких і вивчається інфільтрація цих біогенних елементів із ґрунту рослини, і вивчається вміст гумусу і різних поживних речовин саме дослідним шляхом. Таке інтенсивне застосування хімії, як ви говорите, да, при вирощуванні сільськогосподарських культур, воно також негативно впливає на склад мікроорганізмів ґрунту. Відбувається порушення, зникають корисні ґрунтові мікроорганізми і заселяють патогенні. Тобто ґрунт стає резервуаром патогенів у даному випадку. І, звичайно, що застосування мікробних препаратів на основі тих штамів, які ми виділяємо із природних середовищ, воно не порушує рівновагу. Тобто, якщо втручатися у природу людина повинна, то вона повинна робити це дуже обережно. Іначе наслідки цього, ну, будуть непередбачувані і, звичайно, негативні. От стосовно мікроорганізмів. Ми співробітничаємо практично із більшістю виробників органічної продукції в Україні. Є господарство єдине в Україні на теренах Європи, де 42 роки не застосовується любих хімічних засобів. Це приватне підприємство «Агроекологія» в Полтавській області, Шишацький район.
І от коли ми декілька років тому проводили дослідження по групам мікроорганізмів Семеном Свердоновичем Антонцем, двічі героєм, який очолює дане господарство, очолював, вірніше, зараз почесне вже керівництво здійснює, то у нього якраз на полях 8 тисяч гектар землі було повне різноманіття корисних ґрунтових мікроорганізмів. І ми з цією метою їхали туди. Тоді він каже, ну візьміть через дорогу, а там Астарта Україна, агрохолдинг. Взяли. Три групи мікроорганізмів взагалі відсутні корисних. Їх просто немає. А там кукуруза, кукуруза, кукуруза. Ось оце той приклад, які можуть бути наслідки. 2013-2016 рік. Впроваджені розробки науковцями інституту дозволили зекономити 318 вагонів мінеральних добрив. Це якщо взяти так, от узагальнюючи. І я хочу сказати, що держава звернула увагу на ці речі, і це я можу, хочу з приємністю сказати, сьогодні указом президента України присвоєно почесне звання «Заслужений діяч науки і техніки» нашому директору, доктору наук, професору, члену-кореспонденту Національної академії аграрних наук Віталію Васильовичу Волкогону. Безумовно, це почесне звання присвоєно, враховуючи значення мікроорганічної науки і враховуючи той вклад, який робить інститут безпосередньо у розвиток виробництва аграрного у нашій державі. І ми вітаємо вашого керівника і всіх вас із Днем науки і з цією нагородою. Ми працюємо практично на всьому обладнанні радянської доби. І на диво воно у нас ще працює завдяки нашим умільцям. Проте, звичайно, техніка і наука не стоїть на місці. І сьогодні сучасне обладнання, воно надзвичайно дороге. Придбати його поки що ми не в змозі. Але я спокійно дивлюсь на це. Головне в цих умовах недофінансування все-таки зберегти колектив. Зберегти колектив, наукові школи, аспірантуру, спеціалізовану раду по захисту дисертацій для того, щоб коли ми переживемо ці складні часи, ми могли запрацювати в повну силу. Обладнання – це добре, ну, я думаю, що це не головне. Головне – кадри. Вони в нас є. Наука – це отримання нових знань, отримання істини. Ну, на мою думку, це для людини важливіше, ніж такі тимчасові вигоди. Ну, звичайно, наука не може бути без фінансування, особливо сучасна наука, де необхідні сучасні прилади, обладнання. Тим більше зараз виходить світова наука на генетичний рівень. Тобто це необхідно. Я ж сам заслухався, як колеги мої розповідають про інститут. Справа в тому, що я за освітою не мікробіолог, а селекціонер. Як вже сказала Віра Петрівна, наш відділ наукового забезпечення було приєднано у 2011 році після реорганізації. Але ті дослідження, які проводимо ми в себе, а я маю на увазі у себе це селище Прогрес Козелецького району, там базується цей відділ наукового забезпечення. Ми випробуємо, у нас є 300 гектар землі, і ми випробуємо практично всі препарати, які були розроблені в Інституті мікробіології, і навіть ті, які ще створюються. Тобто це штами бактерій, які в майбутньому, можливо, стануть мікробними препаратами. Проблема нашого сільськогосподарського виробництва зараз полягає в тому, що у нас дуже широко застосовують біологічні засоби захисту рослин. Так, і вони, звичайно, що накопичаться в ґрунті, вони забруднюють довкілля. Мікробні препарати виготовляються на основі штамів мікроорганізмів, корисних ґрунтових мікроорганізмів, які виділяються із природного середовища, тобто з ґрунту, з рослин, з коренів. І вони відбуваються досить довгий шлях випробувань, селекція називається, селекція мікроорганізмів. Тобто можна виділити дуже багато штамів мікроорганізмів, десятки, сотні, але в процесі випробування відбувається спочатку в вегетаційних дослідах,
потім в польових умовах, потім в виробничих умовах. І за результатами це може пройти 5 років, навіть більше років, коли науковець, мікробіолог відбирає лише один штам, на основі якого створюється і створюється мікробний препарат. Правильно ми розуміємо, що ці мікроорганізми, вони з рослинами, як би це сказати, товаришують, тобто симбіоз такий, так? Співіснування дружнє, так? Так, правильно є це? Дуже багато у нас і в колекції нашого інституту дуже багато азотфіксувальних мікроорганізмів. Це і симбіотичні азотфіксатори, вони вступають в симбіоз із бобовими рослинами, утворюють на коренях рослини бульбочки, в яких і знаходяться ці мікроорганізми бульбочкових бактерій. І завдяки цьому симбіозу рослина має здатність засвоювати атмосферний азот. А це для чого робиться? Знову таки, з точки зору обивателя, навіщо мікроорганізми, які засвоюють азот із повітря? Ну, це біологічно безпечний, екологічно безпечний азот, на відміну від мінеральних добрив, які вносяться для покращення азотного живлення рослин. Можна частково замінити використання мінеральних добрив завдяки тому, що мікробні препарати, ці мікроби допомагають рослинам отримувати ті поживні речовини, які можуть дати мінеральні добрива. Тобто повністю замінити неможливо, але частково це... Тобто для сучасної людини, яка вже звикла до того, що таке засилля хімії, от тільки так. Чутно про те, що скільки тут того, а скільки тут цього і так далі. Оце до цього я хотів ще сказати, що в глобальному значенні аграрна наука, що в Україні, що за кордоном, досягла рівня дуже високого врожайності, але це спонукає наслідок за собою екологічні проблеми, які є як в Україні, можливо, в більшій мірі, так і в інших країнах. А за рахунок чого? А за рахунок того, що використовується велика кількість мінеральних добрив. А ми знаємо, що, наприклад, азотне добриво, за яке казала Віра Петрівна, рослина засвоює тільки 30-50%. Решта залишається в ґрунті, йде на забруднення ґрунту. І якраз мікробні препарати дозволяють економити до половини застосування мінеральних добрив. А будучи при цьому набагато дешевшими, два виграші ми отримуємо. Ми отримуємо здешевлення продукції і ми отримуємо чистішу продукцію, тому що ми менш використовуємо добрив. І ще я хотів би додати, що виробники органічної продукції, вони не мають можливості застосовувати будь-які хімічні засоби. Для них один шлях – це застосування, ну, наряду з різними агротехнічними прийомами, безумовно, застосування мікробних препаратів. Якщо ми говоримо вже про таку користь мікробних препаратів і для сільського господарства, і для екології, ви як державна наукова установа, у вас, мабуть, такий напрямок важливий, має держава і найбільше підтримувати, так? От взагалі, чи всього вам вистачає для роботи своєї, обладнання, от як працюється? Цікаве ваше запитання, воно, напевно, одне із фундаментальних для функціонування наукової установи, будь-якої, ну, зокрема, і нашої установи. І тут я хотів би для чіткості даної проблеми сказати декілька слів в цілому за Національну академію аграрних наук, який підпорядкований наш інститут, щоб було уявлення. От, наприклад, в минулому році, 2016-му, бюджет Національної академії аграрних наук складав 298,5 мільйонів гривень. Це бюджет, те, що потратила держава для того, щоб існували установи, в тому числі і Інститут мікробіології. Що дали установи у минулому році? Дали, заробили 453 мільйони гривень, впроваджуючи свою наукоємну продукцію. Виробили продукції на 3 мільярди гривень, навіть трошки більше. І сплатили податки в 748 мільйонів гривень. Я хочу сказати, що ці цифри гідні тенденції, закономірностей в будь-якій країні розвинутий. Ми бачимо, наскільки держава потратила менше в порівнянні з тим, що дали наукові установи. А безпосередньо стосовно нашої установи, на жаль, тенденції характерні для науки в цілому, вони характерні ж і для нашої установи, що
Це недостаток фінансування. Ви перед цим чули за фінансові результати діяльності академії, а тепер я вам кажу, що недостаток фінансування, тому що 40%, близько 40% ми повинні заробляти кошти на зарплату нашим співробітникам. Близько 40%. Сучасна наука не робиться голими руками. І тому необхідно відповідне фінансування. Скажімо, в розвинутих країнах, європейських та інших, наприклад, Швеція, Ізраїль, там 4% від ВВП виділяється на науку. Ну, в деяких країнах менше, там 2%, 3%. Норма для європейських країн – це 3%. Від ВВП. У нас же це 10%, 10, тобто 0,3 чи 0,2. І не можемо же ми порівняти наш ВВП і ВВП, скажімо, Сполучених Штатів чи Європейського Союзу. Зрозуміло, це обумовлює наступну проблему – застаріла матеріально-технічна база. Якщо ми повинні заробляти кошти для того, щоб утримувати людей, зрозуміло, це в першу чергу. І, безумовно, відтік кадрів, як наслідок, він має місце і в нашій установі, він має місце і в нашій установі. Це ті три головні проблеми, які є сьогодні в науці в нашій державі. І, зокрема, вони мають місце і в Інституті мікробіології. Чи які шанси ці проблеми вирішити, щоб не було того ж відтоку кадрів? Дуже гарне запитання, які шанси вирішити. Безумовно, створити належні умови, молодим науковцям і науковцям, які вже мають певний досвід і працюють. Ці умови, безумовно, повинні забезпечувати ті потреби, які є в науковців, правильно? Якщо я можу приводити цифри по статистиці по заробітній платі, якщо заробітна плата в цьому році середня 4108 гривнів, це середня заробітна плата за цей проміжок часу, маючи на увазі від директора і завершуючи водієм, то, звичайно, як сказала Віра Петрівна, роки пройдуть, поки буде кінцева продукція, мікробний препарат. Це будуть роки. І ми підходимо до того, що залишаються фанати своєї справи, да? Залишаються фанати ті, хто дійсно любить науку, любить мікробіологію. Тому що з такою зарплатою, зрозуміло, що ми маємо проблеми з відтоком кадрів. Чому? Тому що наші фахівці дуже цінуються. От для прикладу, можете, пробачте, що перебиваю, навести, чи відслідковували ви, для прикладу, щоб хто, можливо, і не називаючи імен, от хтось із вихідців з вашого інституту десь зробив кар'єру, змушений був виїхати, наприклад. Чи є такі приклади? Значить, приклади є в комерційних структурах. Декілька наших науковців молодого віку, які перейшли в комерційні структури, які займаються подібним видом діяльності, мікробіологічними, скажімо так, справами, напрацюванням препаратів, їм запропонували у 2-3 рази вищу зарплату. Три науковці такі, які покинули наш інститут, переїхали, вони в різний. Але принцип всюди один і той же, що ця зарплата у рази була вища, ніж в інституті. Я хочу сказати, що такі пропозиції є і до тих, хто залишається, але підкреслюється, дійсно залишаються ті люди, які люблять цю професію, які присвятили цьому значний проміжок часу. А чого ж далеко ходити? Давайте ми і запитаємо, що ж вас тримає на науковій роботі в інституті? Дійсно, зараз така ситуація із фінансуванням нашої установи і взагалі загальна економічна ситуація в нашій країні, що виникає логічне питання, що тримає таких людей на таких роботах, ну, скажімо так, не дуже високооплачуваних, я маю на увазі порівняно з тим же самим бізнесом. Можливо, це банальна любов до своєї роботи. Хтось посміхнеться, той, хто цей хліб куштував, можливо, зрозуміє. Я також, наприклад, якщо взяти себе, можливо, до молодих уже науковців не належу, але пам'ятаю, як я прийшов в науку відразу після вузу. В принципі, не було такого
стрімкого бажання чи поняття, що все, буду займатися наукою. Працював лаборантом, захистив кандидатську дисертацію, потихеньку війшов в курс справи і вже лише от, років через 15-20 зрозумів, що це моє. Були пропозиції, неодноразово були пропозиції піти до зараз нині цих набуваючих поширення інвесторських господарств простим керуючим або просто консультантом. Хотілося, я навіть не знаю, хотілося завершити вже тут якусь роботу, а в науці все йде циклічно. Один, завершується один етап, починається другий. Якщо ти кидаєш, то я не знаю, навіть не можна знайти час, коли це діло прекратить. Тобто не хочеться підводити своїх колег, оскільки, наприклад, якщо ти займаєш якусь посаду, там не лаборант, а навіть керівник підрозділу, то ти вже відповідаєш не тільки за свою роботу, а й за тих людей, які в твоєму підпорядкуванні. Ну, це все так в сумі, воно і призводить до того, що... А хто думає по-іншому, той вже, як сказав Анатолій Михайлович, вже давним-давно знайшов себе в бізнесі або в іншій сфері роботи. Можливо, у вашому випадку вплинуло ще те, що ви представник наукової династії? Можливо, так. Ну, династія не дуже глибока. Мій батько пропрацював також все своє життя в науці, зокрема і в селекційній справі він працював, і можна сказати, що за великим рахунком, навіть не за великим рахунком, а він прищепив мені любов до цієї справи. Про наукові династії. Чи це поширене явище, от, наскільки ви знаєте, може, можливо, за своїми прикладами або за прикладами колег? Якщо говорити за наш інститут, то мені відразу на думку спадає доктор наук Галина Володимирівна Надкернична, доктор наук Євгеній Павлович Копилов, син Галини Володимирівни. Довгий час працював Станіслав Петрович Надкерничний, довгий час, більше 40 років. І зараз також ще члени родини на рівні аспірантури працюють. Це така потужна династія, яка є в нас в інституті. Пробачте, що так трошки брутально висловлюся, але ми маємо справу не тільки з селекцією рослин, а з селекцією вчених теж, так? Виходить. Як, тобто це до проблеми, як виховати, як виростити і виплакати науковця. Ви сказали про проблему відтоку кадрів, а притік є? Молоді науковці приходять, незважаючи на всі труднощі чи всупереч їм? Молоді науковці приходять, але безумовно конкурс все менше і менше стосовно аспірантури. Він менше і якраз в основі лежать ті причини, за які ми говорили раніше. Якщо раніше, ну, я себе згадую економічний напрямок, де мова йшла за 7 чоловік на місто, да, в аспірантуру вступити, і це було дійсно почесно, престижно, тому що один із 7. Так само і в інституті мікробіології були великі конкурси в аспірантуру, то зараз, на жаль, ці конкурси суттєво зменшились. Віра Петрівна має пряме відношення до аспірантури, вона може сказати точніше. Ви, здається, все сказали. У нас в аспірантурі зараз навчається 11 осіб. Ми кожного року набираємо. У цьому році у нас буде на конкурсній основі набрано 3 аспіранти, із них 2 на очну форму навчання, 1 на вечірню. Що зараз все-таки змушує молоду людину йти не в бізнес, не у виробництво, не човником за кордон їздити на заробітки, а все-таки йти в науку? Чому? Ну, мабуть, все-таки це як людина обирає для себе науку, яку це, мабуть, їй подобається в першу чергу, особливо зараз. Особливо зараз. Це в основному у нас до нас приходять випускники Чернігівського національного педагогічного університету. Я знаю, що в цьому році до нас звернулася випускниця Ніжинського педагогічного університету, має із в минулому Інституту регіональної економіки. У нас є студенти цього інституту. Що сказати про психологічну картину? От,
Це дійсно такі ініціативні молоді люди, які дійсно хочуть займатися наукою. От я хотіла би привести як приклад, у нас є, ну, вже трошки постарше він, але він прийшов до нас після закінчення якраз Чернігівського педагогічного національного університету, Дмитро Валерійович Крутило. Ну, просто от захоплюєшся, наскільки людина цікавиться наукою, наскільки він 10 разів буде повторювати ці досліди, поки не вдостовіриться у тому, що це дійсно так, а не інакше. Настільки фахова людина, володіє не всіми методами мікробіологічними, дуже багато читає, багато їздить, ніколи не відмовить, що стосується впровадження препаратів, завжди він бере в цьому участь. От просто люди, які є фанатами своєї справи. Я колись теж молода в нас є науковець, Тетяна Анатоліївна Євтушенко, вона чекала дитину, була у відпустці в декретній, от раз прийшла на роботу, другий раз прийшла, третій раз прийшла на роботу. Я її запитую, Тетяна Анатоліївна, що ви ходите, у вас законна відпустка? А вона говорить, а я люблю свій колектив, а мені подобається моя робота, і тому мені хочеться сюди прийти. Ну, ось... Ну, різні випадки є. Є, звичайно, люди, які випадково потрапляють в науку, і вони закінчили аспірантуру, і вони пішли. Пішли десь в інше місто. Є і такі. Довго не затримуються, так? Так, довго не затримуються. Чи у науковців саме вашої галузі є можливість співпрацювати із науковцями зарубіжними? Взагалі, от є у вас зв'язки з науковцями інших країн? І, пробачте, якщо ширше, взагалі, наскільки, як ви вважаєте, сучасна українська наука в вашій галузі, насамперед, на вашому прикладі, наскільки вона от на тлі світовому виглядає сучасною, наскільки вона так вмонтована в сучасну світову науку? Ми відвідували Китайську Народну Республіку, наукові установи, були з зустрічним візитом керівників установ у нас. І от в високотехнологічному центрі Китаю, який має невеликий штат, це десь половина нашого інституту, всі працівники здобули вищу освіту і ступені в провідних наукових центрах світу. Немає жодного працівника в високотехнологічному центрі, який здобув би наукову ступінь в Китаї. Я приведу один приклад. Арахіс, генно-молекулярне дослідження – арахіси, вони вже досліджують, на який ген вплинути таким чином, щоб він був, скажімо, витримав високі температури, витримав обмаль опадів. Це ось із одного боку рівень. Безумовно, ми не можемо сказати, що наші працівники здобули освіту або хоча б стажувались у провідних центрах світу. Але з іншої сторони, такі препарати, як у нас, їх цікавлять, бо в їх немає. У їх немає цих селекціонованих штамів, у їх немає цієї препаративної форми. І ми створили з ними спільну наукову лабораторію, тому що їх цікавлять ці препарати. Значить, це свідчення чого, що рівень нашої конкретно в даному випадку наукових розробок, навіть Китай, я чому привожу приклад, навіть такий рівень кваліфікації, але вони не мають, їм вони співробітничають з нами. З іншого боку, в минулому році ми започаткували дослідження із країнами Прибалтики. Були із Віталієм Васильовичем Волкогоном, з директором, з візитом у Литві, читали лекції. Я сказати відверто думав, що країни Північного Євросоюзу, і у нас буде досить проблемно з науковою продукцією там бути. А оказується, немає рівних за якістю і ціною препаратів. Ми не змогли виконати всі замовлення весною. Це свідчення рівня наших наукових розробок, конкретно країни Європейського Союзу. Співробітництво також є із Німеччиною, з Республікою Білорусь, із Узбекистаном. Тобто, що я хочу сказати, от останні країни, я назвав це вихідці із бувшого Радянського Союзу, але коли ми говоримо за Німеччину, Прибалтику і Китай, безумовно, це країни в науковому відношенні розвинуті, ну а Китай дуже потужно розвивається. І ми маємо чітке місце серед них от в даному плані співпраці. Хоча, от я назвав лабораторія генно-молекулярних досліджень. Ми її, на жаль, не маємо.
тому що кошти не виділяються, в плані це стоїть, заробити і купити. Да? А в цих структурах, за які я сказав, це обіднений інструментарій, той, який використовується майже щоденно. Хоча такі науковці, як Дмитро Валерійович, за якого сказала Віра Петрівна, він їздить у Київ і проводить ці дослідження на іншій базі, там, де є ці можливості і це обладнання. А от коли створюються спільні, як ви сказали, лабораторії, так, у якому режимі цікаво вони працюють? Тим більше Китай десь на іншому, з іншого краю Євразії знаходиться. Спільна лабораторія, вона як працює? Лабораторія була створена в Китаї безпосередньо, в одному з інститутів Шандунської академії наук. Створена приїздами наших науковців Китаю, китайських науковців до нас. В даний період часу, скажімо так, є певна пауза у цьому співробітництві. Скажімо так, ця пауза викликана моментами, пов'язаними із труднощами митними в плані обміну науковою продукцією. По Литві, Латвії, Естонії наші використані наукові розробки для вирощування ячменю, для вирощування сої, для вирощування гороху, для вирощування пшениці і для вирощування рапса. Вони вже використані. В поточному році буде їхати черговий раз група науковців туди дивитись, яким чином, ну, які результати від цього. Коли говоримо за Середню Азію, то підготовлені, є певна процедура, підготовлені всі необхідні документи, які дозволять нам продати ліцензію комерційній структурі в Узбекистан для виробництва там безпосередньо наших консервантів для кормовиробництва. Це підготовлено, і з певний період часу вони перевіряли, і певний період часу йде на узгодження в президії Національної академії аграрних наук. Тобто це питання, скажімо, підготовлено, тепер залишилась реалізація. Коли говоримо за Прибалтику, уже реалізовано. Коли говоримо за Німеччину, є ще один препарат, теж наша розробка кінцева, підкреслюю. Це антимишин для боротьби із мишами, мишоподібними гризунами, де проведене відповідне випробування на рівні 5 років, отримані позитивні результати. І тепер також стоїть питання за покупку комерційною структурою в Німеччині даної нашої розробки. Тобто я говорю вже за кінцеві результати. І зверніть увагу, коли покупається ця розробка в нас, значить немає таких розробок у цих країнах. Який сенс покупати, якщо там є подібна розробка? Хотіла додати, що наші наукові розробки, які пропонує наша установа, вони кращі за аналоги в країнах СНД, а деякі наші розробки, це, наприклад, мікробні препарати комплексної дії, це мікрогумін, різогумін, біогран, вони не мають аналогів взагалі в світі. Говоримо про те, що цікавляться вашими розробками іноземці. А от якщо брати сільгоспвиробників Чернігівщини, наскільки от для місцевих? Тому що я знаю, що навіть з інших областей більше цікавляться вашими розробками, ніж свої чернігівські аграрії. Чи дійсно це так? У минулому році ми мали 62 господарства в області, які використали наші наукові розробки. Причому це 62 господарства, ті, які в товарних посівах на великих площах використовують і мають безумовно від цього зиск. Тому що купляють, люди витрачають відповідні ресурси грошові тільки в тому випадку, коли пересвідчили, що є результат. А результат який, так як ви казали, це підвищення врожайності, покращення якості продукції, ну і безумовно здешевлення, зменшення собівартості. Тобто, коли говоримо за нашу область, за минулий рік 62 господарства, в цьому році дещо менше, але ще ми не можемо говорити за цей рік, враховуючи кінцеві дані, тому що весна, кінець весни, травень місяць. Якщо говорити по Україні, то у минулому році нашими партнерами були всі області, за виключенням Луганської, Донецької, з відомих причин. Раніше і там були в нас господарства. На жаль, в нинішніх умовах останні роки немає.
Тобто впровадження узагальнюючи інтегральний показник. У минулому році держава нам дала 1 гривню для існування. Я порівнюю, щоб краще сприймалось. А інститут заробив 2 гривні, 1 копійку. Ну от, Анатолій Михайлович, ви ж тим більше економіст, доктор економічних наук. От поясніть, як це відбувається? І ті показники, які ви наводили раніше під час сьогоднішньої розмови нашої, у рази більше наука і конкретно ваш заклад віддає державі, ніж отримує. От, ми ж бачимо, що ну, рентабельність величезна, так? Правда ж? Так. Це ж не проценти, це ж рази. Звичайно. От, чому ж все-таки у такому стані у нас, ну, як би сказати, забезпечення науки? Якщо ця галузь, тим більше, що настільки перспективна, краща за якістю, продукція краща за якістю і нижча за ціною. Тобто конкурентно спроможна надзвичайно, начебто. У чому причина? І як подолати це? От причин, безумовно, тут є декілька, але, як мені здається, на мою точку зору, приймаються законодавчі акти, ті, які неможливо зреалізувати в нинішніх умовах. Є параметри законом про науку і науково-технічну діяльність. До речі, наступний рік повинно бути фінансування 1,7% валового внутрішнього продукту. Я не песиміст, але маючи в цьому році 0,3%, а в наступному році 1,7%, ну, вряд чи це можливо в тому стані, в якому знаходиться держава. Але кожен рік закон про державний бюджет, який має вищу силу, да, приймається з принципово іншими цифрами. Тому що фінансування науки, на моє переконання, воно йде за залишковим принципом. І як наслідок дається так, щоб ну, збереглась установа, так, не науковим терміном, да? Ну, якщо ми заробляємо 40%, повинні на зарплату заробляти. Ну, як це по-іншому можна сказати? Тобто причина, з моєї точки зору, це неможливість в нинішніх економічних умовах забезпечити реальні параметри в бюджеті фінансування. Зрозуміло, коли йдуть військові дії. Ну, що буде домінуюче і важливіше? І так, будь ласка. Я ще хотів додати також, можливо, дещо більш простими словами. У науки зачастую, де не зачастую, а так воно є, всі ці дослідження, вони громіздкі в часі, тобто тривалі, і вимагають, звичайно, великих капіталовкладень. Тобто сьогодні вкладаємо кошти, а отримуємо прибуток, можливо, через рік, а навіть через 2 чи через 3. Не так, як зараз прийнято в бізнесі. Вранці вклав кошти, вечором уже прибуток. Можливо, і в цьому також криється оця причина недофінансування і те, що на науку взагалі на вітчизняну потрібно великі кошти вкладати. А ми вже трошки торкнулися цього. Взагалі, якщо говорити про селекцію, наскільки генна інженерія зараз, ну, це повністю вона тотально всюди у нас в селекції? І чи варто цього все-таки боятися? Генетично модифіковані організми – це страшно чи не страшно для здоров'я людини? І ще інколи, пробачте, таке уточнення, що складається враження, що відбувається у аграрному виробництві, йде якась певна така боротьба, якщо я не правий, поправте мене, боротьба між умовно кажучи, чи там огрубляючи це все, боротьба між хімізацією і генною інженерією. Тобто, хто на що робить ставку, і відповідно ми бачимо зіштовхування таких виробників, скажімо, хімічних добрив або там пестицидів, скажімо, тих самих, і з іншого боку там виробників якихось інших біопрепаратів або генно-модифікованих організмів. Я б не сказав так, що вже відчувається сильне засилля саме у селекції іменно біотехнології, цієї генної інженерії. Широко застосовуються і традиційні методи в селекції. Скажімо, стосовно шкідливості чи нешкідливості взагалі генномодифікованих організмів, отриманих в результаті такої селекції. От буквально у минулому році асоціація американська провела дослідження, науковців провели дослідження
наукових статей з цього питання за період в 30 років. І дійшли до такого висновку, що якоїсь суттєвої відчутної шкоди на вплив генетично модифікованих організмів на людину не виявлено. Можна з цим погоджуватися, можна не погоджуватися. Більшість вчених говорить, що дія шкідлива генетично модифікованих організмів може виявитися через декілька поколінь, тобто це ще не один десяток років пройде. Ну, як я сказав, на даний час боятися засилля генетично модифікованих організмів і в тому ж числі сортів, які створені на основі зміну генотипів, я б не радив. Наостанок, що б ви хотіли побажати своїм колегам і собі з нагоди Дня науки? Я хотів би побажати колегам терпіння пережити ось оці складні часи. В першу чергу нових відкриттів на теренах мікробіологічної науки. Взаєморозуміння в колективі і віру в майбутнє краще нашої науки української.